Наше життя було б сумним без домашніх улюбленців. Вони нас веселять і підтримують у найскладніші моменти. Та їм теж інколи потрібна наша допомога. Для захисту пухнастих друзів компанія Колар розробила Superium Panacea – першу в Україні таблетку для котів від усіх видів паразитів. Всього одна таблетка знищує та захищає від бліх, кліщів і гельмінтів протягом 30 днів. Пігулку можна покласти в миску з їжею улюбленця. А дія препарату проявляється вже через 24 години. Superium Panacea абсолютно безпечна, що підтверджено необхідними документами. Якщо ж вам потрібна професійна консультація ветеринара, ви можете звернутися на безкоштовну гарячу лінію Superium. Заходьте на сайт superium.com просто зараз та подбайте про свого чотирилапого друга. Superium Panacea – комплексний захист вашого улюбленця.